про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 23.06.22 номер 2517 про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства Ставищенська центральна аптека номер 26 Ставищенської селищної ради Буцерківського району Київської області 22 рік нові редакції. Проект рішення було розглянуто на засідання двох комісій та рекомендовано до затвердження. Доповідає за дане питання заступник селищного голови Дани Лищина Людмила Миградіна. Добрий день. На минулій сесії було прийнято рішення про ліквідацію Ставищенської аптеки та затверджений склад ліквідаційної комісії. Ну і перші результати роботи вияснилось те, що у аптеці заборгованість з оплати праці, заборгованість зі сплати ПДВ, наявна заборгованість по водопостачанню і, крім того, для роботи ліквідаційної комісії потрібно приміщення забезпечити комунальними послугами та людину, яка буде здійснювати ліквідацію, зарплатою. Тому пропонується продовжити дію програми на 23-й рік та збільшити суму на цей рік на 200 тисяч, встановити її в розмірі 200 тисяч. Це щоб виплатити зарплату, виплатити заборгованість, сплатити податки та комунальні платежі енергоносії. До якого часу це? Ліквідаційна комісія планує працювати 3 місяці. А в нас зарплата вже до 90 тисяч заборгованість, а не 85 тисяч, це тільки станом на 30 квітня. 11 днів ще була завідувачка працювала, то ще за квітень, за травень не включено цю суму. 200 тисяч. Це вистачить. Ці кошти повинно вистачити, щоб закрити платежі. По постачальникам, я сумніваюся, що не будемо бюджетами закривати, там будемо розглядати інші варіанти. Плюс буде проводитися ліквідація, реалізація майна. Ви знаєте, що я залишаюся проти, тому що вони літають поставили покори. Якої надії отримати послугу, яку вона надавала? Жодна аптека в нас в районі не надає такі послуги. Тепер люди будуть їздити в місцеві. Зараз. Друге питання. Чому це спонукало, що є заборгованість у заробітній платі? Тому що я в попередній сесії, коли ми постійно поповнювали статутника, фінкал, таке все інше. Сьогодні є заборгованість. І третє питання. Якщо є заборгованість, чому комісія не призначена і чому не йдуть відповідні дії встановити повинувати ці ситуації? Розумієте, це втрати бюджетних коштів. Ми розуміємо, що ми ще доповняємо, за чиїсь, вибачте, непрофесійні підходи. Заборгованість створена станом на 30 квітня. Складається з компенсації за невикористану відпустку та зарплати за квітень місяць. В один день написали всі заяви. Так, до вас тут ви повинні бачити. Дивіться, з приводу того, що ми викладаємо розмовляючи онкохворих. У нас вчора відбувся виконком. У нас є по програмі забезпечення ліками. Аптека сам, приватна аптека, виявила бажання оформити договір з нашим управлінням відділу соціального захисту та продавати препарати. Це одна питання. Це Віталія Андрійович задав вам відповідне питання. Ми дали відповідь, який проканати. Дай Бог, щоб станом цю функцію на себе взяв. Приймається. Подивимося тільки, як у нас буде. Але то, що каже Леонід Петрович, що вони в один день написали заяву, не все запитував Андрій. На сьогоднішній день я надіюся, що на комунальній комісії зробив депутатський зал. Хай буде це виглядати депутатський зал. Я хотів би почути, коли ми створили на сесії програму підтримки комунальної аптеки, скільки виділилося коштів, і як вони використали, і куди ці кошти пішли. І коли буде працювати відкомісія, хай вона скаже, розпише чітко, що куди і як пішло. Та на сьогоднішній день на території селища аптека за аптекою відроджується і запускається, а ми свою закриваємо. Не питання, не вміємо працювати. Кажуть, що хай надають краще послуги інші, але додавши туди, я так розумію, не 10 і не 20 тисяч, ми маємо на сьогоднішній день заборгованість по всім видам податків плюс ще зарплат. При ліквідації підприємства є порядок виплати заборгованості і боргів. Там дайте перше зарплата, друге є податки і так далі. Ми ще сьогодні не зробили ліквідаційного балансу. Ми не знаємо, що там є на остатках, а ми вже додаємо, щоб людей вивели.
наступного мого питання, яке я буду доповідати, де ми доповнюємо комісію працівниками бухгалтерії селищної ради та працівниками юридичного відділу, щоб провести повний аналіз і на сесії це озвучити. Відповідь на ваш депутатський запит буде надана, обов'язково. Тому ми не дійсно відповідь. Ні, можна на нас не пустити запит. Та я теж саме, я просто не буду. Ну, ладно, Наташа, я вам за комісію, а тебе, власне. Ну, я вам говорю, умов, 10-30 плюс
податки 3 місяці, 30-40 тисяч і пишуть їй, що це їхня зарплата голові комісії. А все решта розпиляється за тиждень, через тиждень, на слідуючий тиждень, за 3 неділі, за 3 неділі, все приймемо рішення. А не так сьогодні огульно, наліво направо. Є рішення, може підміняти. Не розумію. Але є порядок. Не розумію, тут підрукувалися поняття з сторони. Ми що беремо, блін, з Києва його, та чого з нею відбуде. Людина, яка працювала в цій сфері. Павло Ігорич, ти треба... Давайте спочатку закінчимо. Можу тільки короткий коментар. По-перше, коли розпочинали це робити, це було до війни. По-друге, те, що ми говоримо, що люди написали в один день заяву, то на даний момент під час військового стану діє законодавство, яке дозволяє людям взяти і написати заяву. І їм глибоко наплювати на те, що в нас потім треба це вирішувати. От ми з цим стикнулися. Вони написали в один день заяву. Ми маємо право. Керівництвом Біла Церква по соцзахисту шукали ми варіант, чи можна так зробити, щоб їх не звільняти. Ми не мали права. Вони написали і нам оставили розривати. Висновки будуть, і ви їх почуєте. Я вибачаюся, я не хочу дебати по цьому. Я ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. 13. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 11.05.23 року номер 3054 про припинення шляхом ліквідації комунального підприємства Ставищенська центральна аптека номер 26 Ставищенської селищної ради Буцерківського району Київської області. Проект рішення було розглянуто на засіданні профільної комісії та рекомендовано до затвердження. Доповідає з даного питання заступник селищного голови Данилична Людмила Михайлівна. Прошу. Так, вже казочно у назві проєкту рішення пропонується внести зміни попереднє рішення про ліквідацію та утворення ліквідкомісії. Попереднім рішенням, те, що було прийнято, головою ліквідкомісії була призначена я, члена ліквідкомісії Миколайчук Тетяна Степанівна та Куліжану Віталій Валерійович. Миколайчук Тетяна Степанівна написала заяву 30 квітня, звільнилася. І, як я вже казала, провели попередній аналіз, там виникає питання сплати підпису фінансових документів. Ми всі посадові особи, які працюють в органах місцевого самоврядування, не мають права підписувати фінансові документи комунальних, приватних, добродійних і так далі підприємств і організацій. Це згідно чинного законодавства. Тому вам було всім надіслано розіслані проекти рішення, яким встановлювали з головою комісії, попередня година нібито погодилася, бабінець Марія Устимівна, вона проводила ліквідацію санаторію, і вона погодилась була, що піде працювати в аптеці. Марія Устимівна, після того, як було перший раз оглянуто на комісіях, відмовилася. У нас був тиждень активного пошуку, дякую Павлу Ігоровичу. Людина погодилась на півставки, Кулінська Тетяна Степанівна, стати головою ліквідкомісії і проводити цю процедуру ліквідації. Крім того, пропонується доповнити комісії начальником відділу фінансово-господарської діяльності та бухгалтерської обліку звітності селищної ради Борщенка Іванівна та начальником юридичного відділу Василенко Мей та Юлія Васильівна. Виключити Миколайчук Тетяну Степанівну. Загальна кількість у нас буде членів комісії 5. Я з голови комісії переходжу в члени комісії. Це нам дасть можливість проводити ліквідаційні дії, а також проводити аналіз господарської діяльності та робити висновки, які будуть винесені на розгляд сесії. Це все. Ставлю на голосування дане питання. Хто за? Проти? Утримуюся. Прийняти.